Ісусе, припадаю перед Твоїм євхаристійним троном, щоб віддати Тобі належну честь, як моєму Богові і Цареві. Честь віддаю Тобі, Боже, любові, Ісусе, дійсно утаєний найсвятіший тайні Євхаристії. Честь віддаю Тобі, котрий прийшов до своїх, а свої Тебе не прийняли. Честь віддаю Тобі, Господи мій, котрий є багатьма людьми незнаний і погорджений. Честь віддаю Тобі, Боже утаєний, котрого безбожні святотатствами і богохульствами зневажати не перестають. Честь віддаю Тобі, котрого так багато християн засмучує остиглістю і байдужістю. Честь віддаю Тобі, доброто нескінченна, стільки чудес твориш для виявлення нам любові своєї. Честь віддаю Тобі з усіма ангелами, святими і тими душами, котрих маєш особливе уподобання і котрі вже тут, на землі, наділені від Тебе, від Отця Твого благословення, горять до Тебе найгарячішою любов'ю. Величаю Тебе з тими, котрі Тебе люблять. Ісусе, з ними припадаю до стін престола Твого, щоб Тобі честь віддати, світла від Тебе набрати і просити Тебе про ласки. Як добре мені тут бути, як мило голосу Твого слухати. Ісусе найдорожчий, на престолі, як на Голготі, жертва Бога любові, один оклик вихоплюється із серця Твого, прагну, кличеш до нас, прагну любові вашої. Прийдіть всі, котрих я полюбив, як Отець мій Небесний мене любить, прийдіть і погасіть спрагу мою. Господи Ісусе, ось я перед Тобою, серце моє маленьке, але ціле Твоє, Ти є в'язнем у кивотах наших. Господи, любов тримає Тебе тут в'язнем, і Ти виходиш лише тому, щоб прийти до нас, щоб віддатися душі вірній Тобі, щоб нею заволоділа Твоя божественна любов. Душе моя, відкрийся любові. Царю любові, прийди, живи і володій мені всемогучо. Вже не хочу інших законів, лише закону Твоєї любові. Вже не хочу світу, ані того, що світ містить собі, ані любові власної, лише любов Твоя, нехай царює в мені навіки. Ісусе мій, зроби, щоб так було, знищ усі прив'язання мої, віддали від мене все, що не є Тобою, щоб любов Твоя, будучи життям моїм на цій землі, була також блаженним моїм кінцем у вічності. Амінь. Славимо Тебе, Господи, Ти є наш Спаситель, славимо Тебе, Господи, Алилуя. Славимо Тебе, Господи, Ти є наш Спаситель.
Слава!